Добрий вечір. Мене звати Микола Фєт, і я працюю у сфері інтернет-маркетингу. Я займаюся пошуковою оптимізацією сайтів і інтернет-рекламою. Перед тим, як перейти до основної теми своєї лекції, я хочу розповісти вам, що мене надихнуло на створення цієї лекції. По-перше, це те, що в наш час Google збирає постійно про нас інформацію. Але як використовує цю інформацію і куди він її віддає, ми не знаємо точно. А в час, коли інформаційні війни набирають обертів, це і коли інформацію можуть використовувати проти тебе, як захочуть, або навіть маніпулювати тобою, я думаю, що надання інформації такої є достатньо необміркованою дією. По-друге, я працюю в цій сфері і постійно користуюся пошуковими системами, в тому числі і Google. І я тому розумію, як вони працюють зсередини, і як вони маніпулюють інформацією і не дають її нам. По-третє, просто банально, я якось не зміг знайти інформацію в інтернеті, тобто мається на увазі саме через Google. Хоча питання було достатньо легке і тема достатньо розпоширена. Спочатку я вам хочу розповісти, як саме знаходять інформацію і надають нам пошукові системи. До того, як з'явилися пошукові системи, інтернет це також само існував і були користувачі його. Але потрібно було якось знаходити інформацію без пошукових систем. Тому створили перші каталог посилань. Ось, в 1990 році був створений перший каталог посилань Тімом Бернерс-Лі. Він створив цей сайт, і, як ви бачите, тут є посилання на інші сайти і іншу інформацію, щоб могли люди перейти і ознайомитись. Після того, як був створений такий каталог посилань, кількість користувачів інтернету набагато збільшилася. Тепер перейдемо до того, як взагалі пошукові системи надають і ранжують інформацію в інтернеті, тобто які сайти вони видають в топі. Є три основні фактори. Це сайт і контент, мається на увазі, з якої інформації складається сайт, про що там пишуть і взагалі на яку інформацію він надає. По-друге, це ключові слова. Яких ключових слів складається, із яких фраз складається контент сайту. Третє – це посилання. Яка кількість і наскільки авторитетні сайти посилаються на даний сайт? І чим більше, тим краще. Це основні три фактори ранжування для всіх пошукових систем. На прикладі Google є ще більше, десь приблизно 200 факторів. І на прикладі Яндекса їх приблизно 1100. Тепер перейдемо до питання, чи насправді Google такий чудовий, як ми звикли його сприймати. Ідея, через яку створили взагалі Google, була чудова. Надати змогу пошуку інформації за долі секунд, і щоб покращити і полегшити пошук інформації в інтернеті. Це чудово. Але Google буде так робити до того моменту, поки буде конкуренція і буде сенс взагалі розвиватися в пошуковій системі. Монополія пошуку в Google через комп'ютери. Як ви бачите, синім замальовано все те, ту долю ринка, яку займає Google. Тобто майже 76% пошуку припадає на Google. Далі йдуть такі пошукові системи, як Bing, Baidu і Yahoo. Монополія на смартфонах для Google тут вже більш виразна, тому що 94%, майже 95% пошуку припадає через смартфони припадає на Google. А всі інші конкуренти не мають сенсу, не мають можливості конкурувати тут. Чому так? Це, по-перше, через те, що більшість телефонів на операційній системі Android, і базова пошукова система там стає саме Google.
До речі, ці дані надані на травень 2016 року. Тобто, я думаю, що на цей рік і на цей час взагалі ці відсотки набагато більші для Google. Тобто, з кожним роком Google стає ще більшим монополістом. В принципі, я б не дуже хвилювався, що Google стає монополістом. Це непогана компанія і корпорація. Але ця компанія стає монополістом в видачі і взагалі наданні інформації. А той, хто володіє інформацією, володіє світом. Google говорить, власники сайтів і оптимізатори, робіть сайти для людей, і буде вам топ. Робіть сайти для людей, а не для пошукових роботів, і буде вам топ. Але насправді це не зовсім так. Якщо ви захочете створити якийсь новий свій сайт, зробити його для людей. В якому сенсі? Зробити унікальний контент, цікавий для людей, щоб було цікаво читати, дивитися, переглядати. Щоб дизайн сайту був дуже зручний, і люди могли нормально орієнтуватися на ньому. Все буде чудово, але перші півроку ви не зможете знайти людей, тобто мається на увазі, на ваш сайт не зможуть перейти люди через пошукові системи, ще півроку. Чому так? Тому що без посилань, які я вже раніше казав, ваш сайт не зможуть знайти. Він не буде займати топові позиції. Чому так? Це через те, що посилання більше зроблені для роботів. Тобто, звичайна людина не зможе зрозуміти і не зможе знайти, яка саме кількість припадає на даний сайт посилань. Тобто, чим більше посилань, тим кращі позиції. Але це для пошукових роботів, але не для людей. По-друге, аналітика. Google каже, що через Google аналітику ви не зможете взнати, по яким ключовим словам заходять до вас люди, тобто на ваш сайт. Але якщо ви скористаєтесь таким сервісом, як Google AdWords, і занесете туди від 500 гривень, то ви зможете в цю конфіденційну інформацію, яку не надають через Google Analytics, взнати вже на наступний день. Тобто, якщо ви не платите гроші, ви не отримаєте цю конфіденційну інформацію. А якщо ви заплатили всього-навсього 500 гривень, всю цю інформацію ви вже знаєте. Пошукова видача Google далека від досконалості. Чому? Перший фактор – це старі сайти, які вже давно існують існують в інтернеті, вони мають більше привілеїв при попаданні в топ і менше штрафуються. Що мається на увазі? Тобто, якщо пошукова система Google буде вибирати, який сайт поставити на перші позиції, той сайт, який там існує півроку і має цікавий контент, або той сайт, який давно вже існує і давно себе зарекомендував, десь років 5 або 7, то, скоріш за все, він передасть перевагу для старого сайту. По-друге, найбільший фактор попадання в топ – посилання. Як я вже раніше казав, чим більше посилань, саме з авторитетних сайтів, тим більше шансів, що ви попадете в топ. Тобто у вас може бути не такий класний контент, сайт дуже погано виглядати, тобто він може бути з дизайном 90-х, але якщо у вас дуже багато посилань з інших сайтів, це класно. Тобто ви займете топ. Цікаво те, що ці посилання можна купляти. Тобто ви можете заплатити іншим сайтам або купити ці посилання через біржі, закупитися і з'явитися в топі. Ну, через деякий час, звісно, не одразу. Тому Google, а хоча Google постійно каже, що він знає, які посилання є покупними. Але, як показує практика, можна купляти потроху посилання і потроху бачити, як ваш сайт з'являється в топах. Третє, з кожним роком реклами в пошуку стає все більше. Як ви, мабуть, бачили, якщо ви щось хочете знайти в інтернеті, наприклад, купити авіабілети з Києва або купити телефон в Дніпрі, то може з'явитися реклама. До 2016 року реклама було десь 2-3 перші позиції. Зараз займають перші 4. Навіть на цьому прикладі реклама займає взагалі першу сторінку, мається на увазі, що без скролінгу ви не побачите пошукову видачу. І
ця пошукова система нам каже, що робіть все для людей, і ви будете в топі. Ну, якраз я не бачу, щоб мій сайт був тут в топі. Як можна покращити свою роботу і пошук в Гуглі, і взагалі в інтернеті? Так, є поради від мене і взагалі навіть від Гугла. Він радить те, що можна краще знайти набагато інформацію в інтернеті. Але спочатку я вам надам свої поради. Якщо вам також не подобається, як і мені, реклама, то я вам порекомендую встановити такі розширення Adblock Plus або Adblock Origin. Ці розширення будуть блокувати рекламу, а це розширення навіть буде блокувати рекламу, яка видає пошукові видачі. Тобто ви будете бачити те, що пошукова система видає без реклами. Якщо ви все-таки вирішили захистити свої персональні дані і не видавати так багато своїх даних або те, що ви шукаєте, і коли користуєтесь браузером Chrome, то я вам порекомендую такі браузери, як Firefox і Opera. Вони не будуть видавати і продавати ваші дані третім обличчям або використовувати дані для показу вам реклами. Ще дуже незалежний браузер – це Amigo. Не залежить від вас, хочете ви його встановлювати чи не хочете, він буде на вашому комп'ютері. Що дуже цікаво, поки я качав цю картинку, паралельно на мій комп'ютер встановлювався браузер Amigo. Я вам не раджу його встановлювати, ви його не видалите. Я взагалі викинув комп. Я думаю так, але я не користувався Mac-ом, тому я точно не можу вам сказати. Якщо ви про Amigo. Якщо ви все-таки мене почули і вирішили, що треба користуватися не тільки Google, а і іншими пошуковими системами, але не комерційними, я не буду їх згадувати, то я вам порекомендую такі дуже цікаві пошукові системи, як DuckDuckGo і Wolfram Alpha. DuckDuckGo цікавий тим, що він виконує такі ж самі функції, як інші пошукові системи, але плюс в тому, що він не зберігає і не збирає про вас інформацію. Він навіть на своїй головній сторінці кілька разів про це каже, що я не збираю про вас інформацію. Тому рекомендую ним скористуватися. І, до речі, в ньому немає реклами. А якщо вона і з'явиться, то вони кажуть, що ви можете її спокійно вимкнути в налаштуваннях. Друга пошукова система – це Wolfram Alpha. Ця пошукова система буде більш цікава для тих, хто займається науковою діяльністю або є студентом. Тому що там це база даних саме наукових формул і таких знань, фактів. Мається на увазі, що там набагато легше знайти формули, обчислити щось і все в цьому плані. Але є один мінус в тому, що треба знати англійську мову, щоб ним користуватися. Це рекомендація саме по користуванню Google. Якщо ви все-таки вирішили далі користуватися Google, це ваше право. А щоб покращити пошук своєї інформації, я вам раджу використовувати інструменти. Ви натискаєте і ви можете покращити пошук по даті, по місцю і все в такому плані. Ще Google надає 12 рекомендацій, як можна покращити пошук в інтернеті. Не тільки в Google, але і в інших пошукових системах. Тут їх 12, я їх не буду зачитувати. Найцікавіше тут буде про те, що можна шукати необхідну інформацію по ключовим словам по сайту. Це, наприклад, як прописуєте сайт, його адресу і пишете ключове слово. І саме шукаєте по цим сайтам необхідним вам. По-друге, це, наприклад, ви хочете відмінусувати якесь слово. Наприклад, ви хочете знати швидкість Ягуара, але не машини. Тому ви прописуєте швидкість і мінус автомобіль. В принципі, я не перший, хто нарікає на Google, але я один з тих, хто хоче покращити і хоче, щоб Google залишився саме компанією для людей. Тому що з кожним роком Google
Гугла стає набагато більше, і він забирає позиції в інших сайтів, в інших пошукових системах. Якщо він стане монополістом, він стане тим, хто буде думати про прибуток, а не про людей. І тому я вам розповів цю лекцію. Дякую за увагу і не забувайте, Google завжди слідкує за вами. Дякую, Микола. Можеш видихнути, все закінчилось. Але тепер, може, навіть цікавіша частина – ваші питання. Якщо у вас якісь є питання з приводу Google або… Так. Скажи, пожалуйста, есть ли разница делать запиты на русском языке или на украинском? Влияет ли это как-то на рекламу? Дуже цікаве питання від тої людини, яку я перший раз бачу. Взагалі це впливає. Наприклад, якщо ви будете вбивати на російській мові, більшість сайтів буде випадати саме на російській. Але в даний час, коли Яндекс пішов з нашої країни, то Google перейшов на те, що він почав видавати саме українські сайти. Спочатку, наприклад, якщо ви пропишете там автомобіль Jaguar, припустимо просто, то він може видати два сайти Вікіпедії на українській спочатку, а потім на російській. Тобто він розуміє, що я знаходжуся в Україні, і він починає видавати мені інформацію на українській спочатку, а потім вже на російській. До речі, я вам рекомендую вивчати англійську мову просто для того, щоб знаходити потрібну для себе інформацію і контент на англійській мові, тому що все-таки більш якісний контент на англійській мові. Дякую. Добрый вечер. Два вопроса. Первый вопрос. Какую такую информацию за 500 гривен нам продает AdWords конкретно? Як я вам казав, що через Google Analytics це програма, сервіс, який можна використовувати для свого сайту, щоб знати, хто заходить і як довго проводить час на вашому сайті. Але там не додається така інформація, по яким ключовим словам зайшли на ваш сайт. І от… Дається. Так? Дається. Ні, дається, але не так багато. Через Google AdWords набагато більше можна взнати ключових слів, тобто кожен захід може побачити, по яким ключовим словам зайшли люди. Тобто точне входження ключового слова можна прочитати і взнати. Там дається повна статистика по тим словам, по яким зайшли на рекламне об'явлення. Це очевидно, тому що за них заплатили гроші. Саме так. Річ йде не об органіці в даному випадку. По органіці така інформація надається, але все одно можна зрозуміти, по яким ключовим словам зайшли на сайт. В этом тогда нет ничего удивительного, что эта информация продается, потому что в противном случае, если не подавать объявления, никто не пойдет по рекламным объявлениям, потому что их просто не будет. Так. Тогда в чем претензия к Google непосредственно? В тому, що можна просто було прописувати ключові слова і просто бачити, що стільки було заходів по ключовим словам. І ми бачимо, які люди зайшли і в такому плані. Так это же разные вещи. Analytics дает возможность отслеживать, по каким запросам люди приходили из органики. Так. Блок аналитики. Не только. А AdWords, нет, там довольно богатый арсенал всего. А аналитика должна отчитываться по финансам. И, соответственно, она дает полный отчет по кликам именно на рекламные баннеры. Это не перекрывающие функции. Нельзя сказать, что Google продает какую-то дополнительную информацию. Это разные блоки информации. В этом плане я погоджуюсь с вами, так. И второй вопрос, если так, можно. Так, я задерживаю. Вы говорите о том, что Google высоко ранжирует сайты, на которые много ссылаются. Так. Это правда. И действительно ссылки покупаются. Так. Есть ли у вас какое-то видение, что с этим можно сделать? Потому что критика — это действительно неплохо, я с вами согласен. А что вы предлагаете? Як ви знаєте, мабуть, Google десь у 2010 чи 2012 році випустив фільтр Penguin, який блокує сайти, тобто да, не дозволяє їм ранжуватися по якимось словам, тобто через те, що вони закупаються саме ссылками. Так? Да. Але і зараз Google постійно каже, що він розуміє, які ссылки є покупними. Але чомусь я на практиці цього не бачу. Я думаю, що треба, якщо ви знаєте, 30% фактор, який займає фактор ранжування – це посилання, 30%. Це більше, ніж все інше. В дійсності ніхто цього не знає.
Ну, в дійсності взагалі ніхто нічого не знає, чесно кажучи, про Google. Навіть Google не каже всю правду і або, можливо, не знає про це. Що я рекомендую? Я рекомендую взагалі не використовувати посилання. Чому? Тому що реально люди дуже-дуже рідко посилаються на інші сайти, на інших сайтах. Тобто використовувати тільки ті посилання, які є в соціальних мережах, наприклад. Тобто там люди реально діляться інформацією і можуть надати посилання. Хоча, звісно, це все одно буде ці посилання можна буде купувати. Але я думаю, якщо Google розвивається, то він зможе розвинутись і в тому, щоб розуміти, які посилання сервісів Facebook або Twitter купляються. Це оптимістично, але благодарю вас. Спасибо. Дякую вам. В мене питання, яке доповнює минуле. Ви казали, що Google хоче знаходити те, що цікаве. А як, на вашу думку, окрім посилань, можна визначити, що для людей цікаво? Ну, я ж кажу, чи те, наприклад, ті посилання, які йдуть... А блоги? А? Блоги? Ну, є багато сайтів, про які складно сказати, що вони персональні блоги. Але так, це не соцмережі. Так, але я ж кажу, що дуже багато цих посилань на блогах, форумах закупляються або просто заспамлюються на даний момент. Так, але це взагалі дійсно дуже гарно можна побачити по статистиці і просто не враховувати. Так, але Google цього не робить. Робить. Ну, як показує практика, не зовсім. Ну, звісно, я не можу бути правим точно. Тобто це показує практика моя і моїх колег, і взагалі тих, хто працює в оптимізації сайтів. Якщо у вас є своя думка в тому, що все-таки Google це робить, так, якщо дуже погані сайти, наприклад, якщо ви знаєте, з такої біржі, як Sape, закупляються просто тисячами, так, це Google бачить і розуміє. Але все одно всі покупні посилання він не розуміє. Він все одно їх сприймає як звичайні. Я знаю, як з боку математики це зробити, це аналізувати. Угу. У Гугла дуже багато інформації, тому якщо ви у свого друга купите посилання, Гугл це не помітить. Але це не буде мати великого значення. Ну, якщо це просто сайт буде одне посилання. Так, одне посилання. Навіть так, з гарно ранжированого сайту. Одне посилання нічого не зробить, а от 10 з інших різних сайтів, сайтів. Так, друзів, якщо так. У сайта багато посилань, то цей сайт будуть перевіряти. Ну, все одно, десь до сотні, до 200 можна зробити так, закупитися такими посиланнями. Це теж перевірялося. Тобто, якщо більше 200, тоді так, Google почне перевіряти, чи не багато закуплено посилань, із яких сайтів. Я не знаю конкретні цифри, але я знаю, що це взагалі легко зробити, якщо є така статистика, як у Google. Що ви ще можете запропонувати, окрім посилань? Як ще можна визначити, що якийсь сайт зроблений для людей, цікавий людям? По-перше, це те, що контент. Тобто він цікавий, він постійно оновлюється. Як це можна алгоритмізувати? Побачити, що такого контенту більше немає. І... Ну, я можу зробити сайт, в якому буде якийсь набор слів або навіть словосполучень. Він буде абсолютно унікальний і зовсім некорисний. Ну, наприклад, можна використовувати людей, асесорів, які будуть сидіти і перевіряти якусь кількість невелику сайтів і розуміти, що це унікальна. Ні, це нереально абсолютно. Ви не уявляєте собі кількість сайтів. Я розумію, але все одно якусь кількість можна це зробити, перевірити. Ні. Говорите про асесорів, ребята. Вони сидять і перевіряють ручну сайти. Ну, я це вже сказав. Ну, все одно це не всі сайти, тільки ті, в яких дуже багато посилань. Нейронні сіті, так, це можливо. Дякую. Добрый вечер. Доброго Возможно, вечера. Если вы в рекламной среде
обитаете, то вы тоже столкнулись вот с недавним явлением, описанным на Хабре, блокировщик блокировщиков рекламы. Когда скрипт рекламный просто запускает крашер браузера, браузер видит, что все плохо, и запрещает блокировочному скрипту рекламы работать. Соответственно, реклама остается, adblocker провержен, и вы опять смотрите на какие-то непонятные объявления. Вот как вы думаете, скоро ли Google сможет побороть вот такие вот сайты с такими скриптами? Чесно кажучи, це цікаве питання в тому, що я не читав поки що цю статтю, хоча я намагаюся моніторити цю інформацію. Як швидко це Google зможе зробити? Це залежить, чесно кажучи, від нього і як наскільки швидко він це всього захоче змінити. Якщо це приносить гроші, я думаю, це він зробить достатньо швидко. Що саме? Якщо блокують рекламу, то не будуть переходів. А якраз за кліки по цій рекламі, по цим банерам йдуть гроші. Якщо не будуть грошей, не буде Гугла і не буде розвитку далі. Все? Ну окей, тоді аплодисменти. Дякую вам. Дякую, Микола.